З 5 ранку комунальники Вінниці розчищають дороги та тротуари у громаді від снігу. На вулиці вивели 32 одиниці спецтехніки – це снігоочисні посипальні машини. У дворах житлових будинків, біля шкіл та дитячих садочків також від ранку розчищають сніг. А ще спеціальною сумішу посипають тротуари та дороги. Цього року місто заготувало 2000 тонн піщано-сольової суміші. З 5 години ранку у нас всі управляючі компанії випустили тротуарну прибиральну техніку і орієнтовно було задіяно біля 200 працівників комплексного прибирання, щоб вже на момент виходу, тобто о 7-8 годині, вже мешканці могли комфортно вийти з своїх приміщень. На даний час роботи по прибиранню виконано в повному обсязі те, що є, і знову ж таки проводиться постійний моніторинг, і в разі потреби буде проводитися додаткове очищення протягом дня. 32 одиниці техніки. От були розчищені тротуари, зараз також в 10 годин помінялися вже зміни. І будемо ще дочищати по другому разу, і також по третьому разу вже підуть трактори на тротуари, тому що почистили, сніг ішов. І воно, що техніка пройшла, буквально десь 15 хвилин, і тротуари знову були білі.